Сполучені Штати Америки підтвердили участь у саміті миру в Україні, який відбудеться у червні в Швейцарії. Такий анонс зробила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. При цьому вона не оголосила, хто саме приїде на зустріч від США, передає «Голос Америки». Цитую, «Ми брали активну участь у кожному з попередніх українських мирних самітів. Уряд США бере в цьому участь, і ми будемо представлені у цьому майбутньому саміті», заявила Жан-П'єр. Але вона зазначила, що не знає, буде присутній на саміті сам президент США Джо Байден. Вона повідомила, що немає більш конкретної інформації, якою може поділитися. Жан-П'єр зазначила, що для нас важливо продовжувати переконуватись, що Україна має усі можливості необхідні для захисту, а також для забезпечення справедливого та міцного миру. Речниця Білого дому наголосила на необхідності швидкої підтримки України, яка має захищатись від атак. Ви бачили, що сталося у Харкові цими вихідними. Це важливо відзначити. 20 людей були вбиті. Це жахливо. Ось чому ми продовжуємо надавати допомогу і збільшувати її. У п'ятницю ми щойно анонсували чергову допомогу Україні. Саме так швидко ми намагаємося надати цю допомогу, сказала вона. Про саміт миру в Україні, саміт миру, так, який планується статися в Швейцарії 28 травня, президент Володимир Зеленський прокоментував можливу відсутність президента США Джо Байдена на саміті, і він сказав, нагадаю, що саме: «Я вважаю, що це не дуже сильне рішення. Я би дуже хотів, щоб президент Байден був особисто присутній. І знаю, що Америка підтримує саміт, але ми з вами не знаємо, на якому рівні». Перед цим Зеленський закликав лідерів США та Китаю і Джо Байдена та Сі Цзіньпіна взяти участь у конференції щодо миру в Україні. Він додав, що в зустрічі візьмуть участь представники понад 80 країн. Тим часом Європейський Союз хоче, щоб переговори про членство України в блок відбулися до 1 липня. Про це повідомляє з посиланням на Політико. Представники урядів 27 країн ЄС сьогодні вже обговорюють проєкт рамкової програми переговорів комісії щодо вступу України та Молдови до ЄС. І час не терпить зволікань, оскільки вже 1 липня Угорщина стане головою Ради ЄС. Один із європейських чиновників заявив, що бельгійське головування прагне до того, щоб переговори розпочалися на Раді зі спільних питань зустрічі міністрів у справах ЄС 25 червня. Хоча в останній доповіді Єврокомісії щодо України були відзначені деякі реформи, які Києву ще належить провести до початку цих переговорів. Чиновники кажуть, що Україна вже зробила більшу частину домашньої роботи. Це включає в себе реформи щодо захисту етнічних і мовних меншин, як рекомендувала Венеціанська комісія. Мало хто хоче дочекатися ще одного звіту, щоб підтвердити прогрес України в письмовому вигляді, побоюючись, що комісар з питань розширення, угорець Олівер Вархелі, може затягнути процес. Вархелі не захоче робити це дуже швидко, сказав один високопоставлений чиновник. Дипломати не очікують укладення угоди сьогодні з огляду на те, скільки складних технічних питань належить вирішити. Ідея полягає в тому, щоб почати обговорення на рівні послів з чутливих питань. Якщо в загальному говорити про членство України в ЄС, то ще у червні 2022 року Україна отримала історичний шанс стати членом Європейського Союзу, отримавши статус кандидата на саміті в Брюсселі. Однак цей статус був обумовлений проведенням низки важливих реформ, спрямованих на зміцнення верховенства права, боротьбу з олігархами та відповідність стандартам ЄС. У 2023 році Єврокомісія рекомендувала Раді ЄС розпочати переговори щодо вступу до ЄС з Україною та Молдовою. Як зазначив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, Київ розраховує на початок переговорів вже до липня. І ще нещодавно глава МЗС Бельгії говорила, що Брюссель хоче провести зустріч з Україною та Молдовою щодо початку переговорів про членство в ЄС до кінця червня.